Росія відповідальна за страждання та тяжке становище сирійців, заявила теж речниця Державного департаменту. Гізерноїд зазначила, кривавий режим Асада посилився саме завдяки російській підтримці. Тому Нойерт укотре закликала Кремль переглянути свою позицію щодо Сирії. В країні зараз триває війна з ІДІЛ, в якій беруть участь міжнародна коаліція на чолі зі Сполученими Штатами та армія Асада, підтримувана Росією. Паралельно Асад веде боротьбу з сирійськими повстанцями. Водночас у північно-сирійському місті Африн Туреччина почала операцію проти курдських загонів самооборони під назвою «Оливкова гілка». Анкара вважає угруповання відгалуженням робітничої партії Курдистану, з якою турецька влада веде боротьбу. Натомість Дамаск розцінює наступ турецьких збройних сил як незаконну агресію. Тому напередодні урядові підрозділи прибули курдам на підмогу. У відповідь на такі дії Дамаска президент Туреччини Ердоган заявив про намір взяти в облогу центр міста Африн, щоб заблокувати допомогу ззовні.